На Закарпатті відбулося засідання Ради старішин адвокатури за участі голови Ради адвокатів Закарпатської області, голови Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, патріархів та корифеїв адвокатури, а також представників Національної асоціації адвокатів України та високого представництва від державних органів та правоохоронних структур Закарпаття. Престижний склад, що свідчить про престиж закарпатської адвокатури, повагу до неї в регіоні. І крім того, сьогодні було прийнято рішення Ради старішин спілки підтримати мою кандидатуру на посаду голови спілки адвокатів України. Це громадська організація, найбільш чисельна, на базі якої створена Національна асоціація. На заході обговорили діяльність Ради старішин, а також основні вектори роботи на 2019 рік. Адвокатура в судовому процесі, вона надає можливість забезпечити громадянам їх права, реалізацію їх прав і свобод. Вона створює умови рівності між сторонами в сучасному судовому процесі. Тому ми вважаємо, що є дуже багато питань, які можуть в своєму середовищі вирішити адвокати, які допоможуть нам в подальшому сформувати нормальні органи правосуддя. Директор Інституту права післядипломної освіти каже, в майбутньому відбудеться ряд заходів, які єднатимуть різні покоління адвокатів. Скільки би в нас правників не було, який би в нас захист не був в Україні правовий, все-таки від цього права людей порушуються не менше. Тому ми вбачаємо найпершу проблему в тому, щоб підвищити якість законодавства. Говорили також про правила адвокатської етики та розробку законопроекту з чітким врегулюванням оподаткування адвокатів. Сьогодні визначна подія, тому що це перше засідання Ради старішин адвокатів України. Сьогодні зібралися такі корифеї адвокатури. Адвокати сьогодні якраз обговорять підвищення професійних стандартів, підвищення якості надання правової допомоги. Сьогодні будуть обговорювати питання наставництва, історії адвокатури. Голова Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури каже, Рада старішин тримає руку на пульсі і дуже критично оцінює усе, що зараз відбувається в адвокатурі. Ми багато говоримо про адвокатуру, а не зачіплюємо питання простого громадянина. А чи зможе адвокат, який буде залежний від тих чи інших дій, надати повну професійну правничу допомогу? Звичайно, що ні. Адвокат буде боятися за своє майбутнє. За певні дії, які на сьогоднішній день адвокат використовує, законні дії в інтересах клієнта, будуть адвокату заборонені. На завершення Олексій Фазикош подякував членам Ради за підтримку в рішенні очолити спілку адвокатів України. І додав, попереду ще багато суто організаційної роботи щодо проведення з'їзду спілки адвокатів України, але така підтримка надихає на звершення.